Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білиша. Кадри і оборона. Президент призначив нового очільника Харківщини і обурився станом стратегічних заводів. Яких рішень чекати? Куля за жарти. У гуртожитку у Дніпрі хлопець вистрілив студентці у голову. Що спричинило агресію? Між Брекзитом і Європою у Британії стартували дочасні парламентські вибори. У кого найбільше шансів? Небезпека, звідки не чекали. В Ізраїлі побоюються руйнівного землетрусу. Чи багато будинків витримують стихію? Четверо українських військових отримали поранення сьогодні на Донбасі. Противник 5 разів відкривав вогонь по наших позиціях. У Пісках, що на околиці окупованого Донецька, били із заборонених мінометів 82-го калібру. В інших містах використовували гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. Тим часом у Золотому, де сторони нещодавно розвели війська, сьогодні розмінували 10 гектарів території. Наразі триває підготовка до розведення у Петрівському, що має розпочатися вже післязавтра. Уряд має вирішити, як рятувати підприємство українського оборонного комплексу. Терміново зібрати засідання Кабміну з цього приводу закликав президент Володимир Зеленський під час поїздки до Харкова. Там він побував на 3 підприємствах, які переживають не найкращі часи. І представив нового очільника регіону. Більше розкаже Світлана Шекера. Після відвідання 3 підприємств – танкобудівного заводу імені Малишева, конструкторського бюро імені Морозова та Харківського авіазаводу – президент ділиться враженнями. Ну, по-перше, я в шоці. Нам сказав директор заводу, з 2009 року один танк побудували. Заборгованість страшна по заробітним платам, заборгованість на цих заводах до 4 років по заробітним платам. А ще холод у цехах. Взимку люди працювали в приміщенні, де була температура 0 градусів. Ну, ми як скоту к людям відносимося, а потім хочемо, щоб вони поважали владу, щоб вони поважали Україну, щоб вони нікуди не уїжджали. Викликаний на цю нараду керівник КБ Морозова пояснює, люди йдуть, бо їм не виплатили зарплату. Борги виникли через те, що не виконали попередній контракт. Поставили лише 5 БТРів із 45. Якщо не привести срочних мероприятий по виводу положення з кризи, то це приведе к остановке предприятия, потянет за собой на дно более 100 предприятий поставщиков. А от директор авиазавода нарекает на відсутність державних замовлень. Самолет, на котором вы летели сюда, сколько ему лет? 50, 60? Я вам продемонстрировал 2 Ан-140, которые уже на протяжении 10 лет. Мы не можем никуда их, ну извините за такой мой сленг, пристроить. Гендиректор «Укроборонпрому» каже, така ситуація і на інших підприємствах. І пропонує провести аудит, позбутися баласту зайвих приміщень, не виплачувати дивіденди і ухвалити вольове рішення – списати борги цих підприємств. Максимум 6 місяців і ніякої заробітної плати, заборгованості не буде нігде. Ми взяли гроші з інших підприємств, на жаль, щодо інших підприємств, таких як «Антонов», у яких є гроші. Швидко ж покращити умови праці людей на заводах Зеленський просить. Бізнесменів звертається до Олександра Ярославського. Ну можна зараз хоча б нам помочь? Звісно, да? Ну треба помочь. Ну це ж ваше. Ну блін, легендарний завод. Мені просто дуже обідно. Представив президент і нового голову Харківської облдержадміністрації. Це 34-річний Олексій Кучер, колишній адвокат, нині нардеп від «Слуги народу». Вітаю вас, Олексію. Поки що вітаємо, а по результатам побачимо. Окремо президент подякував попередній очільниці Харківщини Юлії Світличній за її роботу. Дуже дякуємо. Харків не в Харкові в цілому не просто. Я вдячний за вашу потужну роботу. І якщо можна, ви нікуди не дівайтесь. Ми все одно знайдемо. Допомагайте, да, ви в нашому ріолі, скажімо так. Тобто ми бачимо, хочемо, щоб ви допомагали як можна довше і найголовніше в Харківській області пану Кучеру Олексію. Новий голова облдержадміністрації пообіцяв спершу з'ясувати, який стан справ у регіоні, далі зосередиться на 3 напрямках – це інвестиції, екологічні питання та боротьба з корупцією. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер Харків». До Олексія Кучера Харківську область очолювала Юлія Світлична. Про підсумки її роботи у регіоні у наступному матеріалі.
управління. Юлія Світлична очолювала Харківську облдержадміністрацію впродовж 3 років. Її призначили за результатами відкритого конкурсу, що проводився в онлайн-режимі. За рейтингом аналітичного порталу «Слово і діло», рівень виконання обіцянок сягнув 92%. Це найвищий показник в Україні. Згідно з результатами урядового моніторингу, макроекономічні дані в Харківській області найкращі в країні. За 3 роки були реалізовані проекти, за які ніхто не брався десятиріччями. Відновлено головні автомагістралі, відкрито обласну філармонію, відремонтовані всі обласні лікарні та більшість районних. Відкрито майже 70 нових дитячих садочків. Уперше за часи незалежності зведено нову школу. Розпочато будівництво онкоцентру. Звели 5 спортивних комплексів та 43 стадіони. У регіон повернулися авіаперевізники, і нині з аеропорту Харкова здійснюється майже 20 прямих рейсів в інші країни світу. Юлія Світлична завоювала авторитет і в міжнародних партнерів. За 3 роки область відвідали понад 700 іноземних делегацій та майже 200 повноважних послів. Світлична є віце-президентом Палати регіонів Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи. На цю посаду її обирали 2 рази. Аграрії Донбасу проти продажу землі. Вони погрожують масштабними акціями протесту у Києві, якщо відповідні законопроекти не будуть відкликані з Верховної Ради. Чим саме обурені землероби, дізнавалися наші кореспонденти. Донецька область, керівники дрібних агропідприємств та фермери Донбасу не згодні з земельною реформою і вдаватимуться до акції протесту. Аграріям незрозумілий механізм продажу землі та умови кредитування. Землероби переконані, запропоновані урядом законопроекти дозволять скуповувати землю юридичним особам, за якими можуть стояти іноземні компанії. Станом на жовтень місяць порядка 73% населення України, що дуже закономірно, жителів міст найбільше, категорично проти того, щоб в Україні був ринок землі. Близько 83% населення України категорично проти того, щоб цей ринок землі був доступний для іноземців. З аграріями Донбасу зустрілась народний депутат Наталія Королевська. Розповіла, як парламентська більшість лобіює скандальний ринок землі. Ми зареєстрували перший альтернативний правительству законопроект, де чітко прописали референдум, і тільки після референдуму далі розглядати там всі доступні інструменти. Я, как автор данного законопроекта, пришла на заседание комитета. Нам тогда сказали, хорошо, перенесем его на пятницу, в пятницу соберемся, все обсудим. В пятницу мы приходим, нам члены комитета говорят, так мы уже утром собрались, тайно, подпольно, еще вопрос, собирались ли они, и провели комитет, и решили, что закон о продаже земли будет прийнят, комітет його підтримав. Обмеження на володіння землею, які передбачаються новим законопроектом, призведуть до появи так званих земельних олігархів, упевнені учасники обговорення. Тому просять парламентарів врахувати думку селян. Наша команда опозиційної платформи «За життя» категорично проти сьогодні продажі української землі. Мы предложили, чтобы был продлен мораторий, и только после проведения всеукраинского референдума люди решили, как действовать дальше. Пока не завершится правильный процесс оформления кадастра, методология оценки земли, пока не будет каждому человеку предоставлено его право на земельный пай, а тем более сейчас, когда часть людей, граждан Украины, проживают на неконтролируемой территории, являются переселенцами, их права тоже не будут реализованы, мы считаем категорически недопустимо в таком вот турборежиме розпродати українську землю. Люди вимагають відкликати земельні законопроекти, адже переконані, що ці документи порушують їхні права. Яким образом люди, у которых остались паї на оккупированной аннексированной территории, могут воспользоваться своими паями или правом воспользования этими паями? Каким образом люди, которые получили землю там и которые они уже 5 лет не могут распоряжаться, могут воспользоваться этим правом на неоккупированной части территории? Поэтому для того, чтобы принимать какие-либо законы, нужно, чтобы эти законы распространялись на абсолютно всех граждан Украины, проживающих как в Украине, так и за ее пределами. Данный закон является полностью антиконституционным, потому что более 5 миллионов населения не сможет им воспользоваться. Якщо все ж таки думка селян не буде врахована, фермери обіцяють масштабні акції в столиці. Юлія Жешко, Леонід Оборін, подробиці, телеканал «Інтер» з Донецької області.
Дороги у кредит. Уряд вирішив взяти гроші на будівництво автошляхів у Європейського інвестиційного банку. Це майже півмільярда євро під 2%. І насамперед їх витратять на добудову траси Київ-Одеса та кільцеву навколо Львова. Загалом же із держбюджету на ремонт доріг Кабмін планує витратити майже 74 мільярди гривень. Такі дешеві ресурси – це величезний такий стимул для економіки України. Це дуже важливо. Тут є мультиплікатор. Кожна копійка, кожна гривня вкладена в такі роботи, насправді створює робочі місця, вона стимулює економіку і, як наслідок, призводить до поповнення державного бюджету. Державне бюро розслідувань взялося аналізувати доходи Петра Порошенка за 5 років. Справа стосується відпочинку п'ятого президента на Мальдівах у січні 2018 року. Печерський райсуд Києва надав слідчим ДБР доступ до інформації про зарплату, інші доходи та сплачені Петром Порошенком страхові внески за ці 5 років. У ДБР зацікавилися відпочинком Порошенка після журналістського розслідування програми «Схеми», я нагадаю. Посилити відповідальність за наступ на свободу слова. Питання безпеки під час виконання роботи журналістами сьогодні обговорювали у Верховній Раді. Парламентські слухання щодо ЗМІ влаштували вперше за 10 років. Детальніше розкаже Даніл Снісер. Обговорити актуальні проблеми української журналістики сьогодні у Верховній Раді зібралися сотні представників ЗМІ, юристів, політиків, громадських активістів та керівництва правоохоронних органів. Особлива увага свободі слова та безпеці працівників засобів масової інформації. Однією з найважливіших складових, що засвідчують авторитет тієї чи іншої країни, є стан свободи слова та розвитку засобів масової інформації. У 1992 році вперше вбили журналіста Вадима Бойка. З 93 по 19 рік, по 2019 рік вбито понад 60 журналістів. Виходить, що Україна лише формально взяла курс на євроінтеграцію та прийняття європейських цінностей. Сьогодні випадки силового тиску на журналістів, на жаль, стали звичайним явищем в нашій країні. Журналісти відіграють надзвичайно важливу роль, надаючи громаді об'єктивну інформацію. Саме з цих причин наявні та приховані ризики, загрози і насильство по відношенню до представників ЗМІ можуть позбавити суспільство його фундаментального цивілізованого права отримувати і надавати інформацію. Про тиск на ЗМІ з трибуни парламенту розповідають самі медійники. Серед найрезонансніших тем цього року – баталії навколо можливого закриття телеканалів «Ньюзван» та «112 Україна». Останній уже позбавили цифрових ліцензій. Їх відкликала Нацрада з питань телебачення. Журналісти каналу «112 Україна» відчули на собі і фізичне насилля, і пережили терористичний акт. Цифрові мовники телеканалу були позбавлені ліцензії з політичних мотивів. І в парламенті була утворена тимчасова слідча комісія щодо, зокрема, телеканалу «112 Україна». Від імені всієї команди «112 Україна» я запрошую і закликаю оголосити 2020 рік роком забезпечення прав та свобод журналістів в Україні. Кожна влада вважає, що вона вічна, і кожна в цьому помиляється. Доведено всіма, хто був у цій залі, до вас, шановні народні депутати і шановні високопосадовці. І воювати з пресою та свідомо не захищати журналістів означає одне – це свідомо скорочувати термін свого перебування при владі. Спочатку безпека, а потім лякайте кримінальною відповідальністю. Ситуацією зі свободою слова в Україні занепокоєні і в Організації Об'єднаних Націй. Там вважають, що саме через безкарність Україні почастішали випадки фізичного впливу на представників ЗМІ. На жаль, такі гучні справи, як убивство журналістів Павла Шеремета, Олега Бузини і багатьох інших, і досі залишаються нерозслідуваними. Ці дані ми фіксуємо в ООН і мусимо констатувати, що сьогодні журналісти в Україні не можуть вільно виконувати свої обов'язки через систематичний тиск та втручання у їхню діяльність. Майже відсутня практика застосування норм. Фактично, найдієвіший механізм – це самозахист журналістів. Лише якщо історія резонансна, тоді вона має
має шанс на якесь продовження, на те, що справа принаймні буде передана до суду. Задля дієвішого розслідування злочинів щодо роботи журналістів, медійники закликали правоохоронців створити окремий спеціалізований підрозділ. Соціальні та законодавчі ініціативи виклали у проєкті рішення. Його передадуть на розгляд народним депутатам. Журналісти також закликали обранців на такі парламентські слухання збиратися щороку. Даніл Снісар, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер». Провести службові розслідування, вдосконалити законодавство та покарати відповідальних за напади на незалежні ЗМІ, вимагають в опозиційній платформі «За життя». Ситуацію зі свободою слова в Україні у політичній силі вважають критичною, а відсутність розкритих злочинів проти журналістів – результатом бездіяльності чиновників. У політсилі вирішили розпочати роботу над внесенням системних змін до законодавства, які унеможливлять будь-який тиск на медійників. Більше ніж 3 роки і поки що майже безрезультатно співробітники СБУ розслідують захоплення та підпал новинної служби телеканалу «Інтер». Я нагадаю, 4 вересня 2016 року кілька десятків чоловіків у балаклавах прорвалися до приміщення та студії новин і підпалили їх. Працівники були змушені рятуватися від полум'я на даху і через це опинились у вогняній пастці. Тоді до лікарні з травмами потрапила кореспондентка. Подробиць, інші співробітники новинної служби отруїлися чадним газом. Конкретних результатів прізвищ замовників та виконавців нападу досі немає. СБУ затримала зловмисників, які продавали в Росію комплектувальні для військових літаків. 6 контрабандистів хотіли провести їх через аеропорт Бориспіль. Під час обшуків один із підозрюваних намагався застосувати зброю. За даними СБУ, затримані мали право на постійне проживання в Росії. Вдома в них також знайшли агрегати та вузли для літаків, що готувалися до нелегального продажу. Наразі проти контрабандистів відкрито кримінальне провадження. У Дніпрі студент відкрив стрілянину у гуртожитку. Хлопець вистрілив у голову дівчині, потім зачинився у себе у кімнаті і намагався накласти на себе руки. Зараз стрілець і постраждали у лікарні. Подробиці у матеріалі. Стрілянина сталася в коридорі студентського гуртожитку Дніпровського національного університету імені Гончара. Вікторія Краснопольська розповідає, напередодні ввечері вони з дівчатами сиділи та чекали свої черги у душ. Про щось жартували. Це не сподобалось одному зі студентів. Ми просто сиділи, шутили над своїми, ми про своє балакаємо. Потім він опять вернувся. Він перед тим ще сказав, що я вас всіх розстріляю, якщо ви ще раз почнете сміятися. І вернувся опять в душ. Потім ми опять сміялись, він вийшов і підійшов до Соні і сказав, я тебе предупреждав і вистрілив їй в голову. Дівчина встигла трохи відскочити, це і врятувало їй життя. Зараз вона у лікарні, медики кажуть, її життю нічого не загрожує. Проведена рентгенографія черепа, комп'ютерна томографія. Виявлено інородне тіло металічної плотності в правій височній області, в м'яких тканях. Повреждение костей черепа, либо повреждение структур мозга не виявлено. В лікарню потрапив і хлопець. Після того, як вистрілив у Соню, він намагався вкоротити собі віку, випустив кулю собі у груди. Поранення виявилося несмертельним. Як вдалося з'ясувати, стрільця звати Віталій, він навчається на 2-му курсі. Із постраждалою дівчиною не товаришував. Інші студенти розповідають, того вечора він вживав наркотики. Він через телеграм-канал, через так звані закладки, які зараз по всьому місту є, купив, придбав наркотичні речовини. Ще раніше він працевлаштувався і підзаробив коштів і купив собі цей же пістолет Флобера. Сусіди Віталія підозрюють, наркотика він приймав уже доволі давно. Часом у гуртожитку поводився неадекватно. Там кидался с ножом, бывали случаи. Ну вот на мою соседку какой-то что кидался. То есть забирали даже нож у него, но он не очень нормально себя вел. Иногда у него перепады настроения. Хлопця вже затримали, він у лікарні під конвоєм. Він затриманий в порядку статті 208. На даний час йому буде оголошено про підозру вчинення замаху на вбивство. Йому загрожує досить тривалий термін 115 років позбавлення волі.
Від будь-яких пояснень він відмовляється. Поліція ще не встановила, чи був Віталій під дією наркотиків. Коли стріляв у дівчину, тривають експертизи. А в студентському містечку тим часом міркують над тим, як надалі запобігти подібним ситуаціям. Олена Мадлюк, Іван Біленко, подробиці телеканал «Інтер», Дніпро. У Дніпрі сьогодні тренувалися розшукувати викрадені машини. Завдання – знайти автівку за 20 хвилин. Чи впоралися правоохоронці, бачили наші кореспонденти. Кінотеатр «Салют». За легендою, саме тут невідомі викрали седан чорного кольору. До поліції інформація про злочин надходить з лінії 102. Усі дані вносяться до бази та надсилаються патрульним. Це все потрібно як можна швидше. Я тільки хотів сказати, зняли з язика. Да, тому що і от підтверджую. Все, дане транспортне средство в базі, як і багато інших машин, яких вже у нас насчитується. Внимание, радируем на связи Легион 230. Сработка по угону. Транспортное средство движется по набережной, проехал Мандриковские общаги, движение к фестивальному причалу. За допомогою вуличних камер відеоспостереження правоохоронці бачать рух викраденої автівки. Зображення наживо транслюється до ситуаційного центру. Через 20 хвилин патрульні знаходять авто. За затриманням в режимі реального часу патрульні стежили разом із мером Дніпра Борисом Філатовим. За його словами, така навчальна тривога показує, завдяки камерам ситуаційного центру розкриття злочинів відбувається по гарячих слідах. Тому, на думку Бориса Філатова, ситуаційний центр потрібно розвивати. Але чимало міських систем залежатимуть від майбутнього держбюджету і долі децентралізації. Все буде залежати від того, буде ли децентралізація сворачуватися, в першу чергу, фінансово нинішнім составом правительства, або все-таки територіальним громадам дадуть і далі дихати свободно. Какой будет принят государственный бюджет, от этого будет зависеть бюджет нашего города. И, соответственно, тогда мы будем смотреть, в каких мы показателях бюджета развития оперируем. И мы будем, если будем обладать достаточным количеством финансовых средств, мы будем систему ситуационного центра, систему видеокамер, мы будем развивать и дальше. До ситуаційного центру підключено майже 900 камер. З них 400 можуть розпізнавати автомобільні номери. Розміщені камери досить суттєво полегшують роботу працівникам правоохоронних органів. Тісна співпраця з міською владою, ситуаційним центром дає свої позитивні результати. Лише у жовтні камери ситуаційного центру зафіксували близько 9 тисяч випадків ймовірних правопорушень на дорогах. У Дніпрі в розшуку перебувають близько 120 автомобілів. За останній місяць завдяки відеоматеріалам вдалося знайти майже 90 машин. Дані зберігаються на протязі 45 діб. На протязі цього часу будь-який громадянин може звернутися до нас і отримати інформацію про подію, яка сталася в конкретному місті за конкретний проміжок часу. Це абсолютно безкоштовно, ми надаємо таку інформацію. До кінця цього року міська влада планує встановити ще майже 500 камер вуличного відеоспостереження. Андрій Кравець, Леоніда Борин, подробиці телеканал «Інтер» з Дніпропетровської області. У Кропивницькому через пошкодження газогону 2/3 міста залишилися без тепла. Аварія сталася напередодні. На території місцевого підприємства екскаватор зачепив газову трубу середнього тиску. В мерії запевняють, що земельні роботи фірма проводила несанкціоновано, без відповідних дозволів. Без теплопостачання зосталися 4 мікрорайони, зокрема майже 300 багатоповерхівок, 5 шкіл і 5 медзакладів. Сьогодні комунальники відремонтували газопровід. Тепло обіцяють подати вже завтра. Нас цікавить запустити південно-західну котельню, яка повинна подавати тепло. І постачання газу на неї повинна бути відновлена. Тому ми даємо вказівки, доручення комісії ТЕПТНС про встановлення запірної арматури і починаємо працювати. А далі розбиратися з цими власниками. Нещадне скорочення. Керівництво районної лікарні має намір закрити стаціонар у Шрамківці, який обслуговує щонайменше 8 навколишніх сіл. Районні керівники наголошують, що це вимушений крок і оптимізація – одна із вимог медреформи. Та місцевих жителів такі пояснення не заспокоюють. І з ними поспілкувався Станіслав Кухарчук. Четвертий день під крапельницями. Пані Нелі не те, що ходити, говорити важко. Вдома жінка раптово знепритомніла і швидка привезла її у Шрамківське терапевтичне відділення. Найближче у радіусі майже 30 кілометрів. Хоча медики пропонували везти до райлікарні у Драбів. До Драбова, я не знаю, чи мене довезла та скоро, чи не довезла. Тому що був такий случай, була я із панкреатитом, дуже сильні болі були, теж... Одвезли мене, були прямо на Драбов, не дуже там приймали, сказали, у вас є своя лікарня,
У вас є свої врачі, обращайтеся туди. Таких, як Неля Гладун, у палатах ще 9, в основному пенсіонери. Це відділення лікарнею вже важко назвати, каже завідувач. За останні 6 років оптимізації та скорочень від повноцінного медзакладу залишилось тільки 10 ліжок стаціонару. Медик навіть соромиться показувати, на що перетворилась лікарня. Та давайте не будемо це показувати, бо... А чого? Я вам скажу, чого. Це буде все на мою голову. Але згодом зізнається, надавати повноцінну медичну допомогу відділення вже не здатне. Роками район не закуповував не те, що обладнання, а й навіть гроші на ремонт не виділяв. Далі проектно-кошторисної документації справа ніколи не йшла. Сюди не забитий жоден гвіздок. Я вважаю, що якщо так його це залишається, то це відділення не зможе функціонувати в плані отих вимог, які ставляться реформою. Згідно із реформою, так пояснили персоналу, з січня наступного року Шрамківське відділення підлягає скороченню. Профільні лікарі і стаціонар тепер будуть для жителів 10 віддалених від райцентру сіл взагалі недосяжні. Не стільки через відстань, скільки через стан дороги. Ось по такій дорозі пацієнтам з навколишніх сіл щонайменше 20 кілометрів доводиться добиратися до стаціонару Драбівської районної лікарні. Від райцентру до самісінької Шрамківки вона буквально встелена ямами, і проїхатись по ним навіть для здорової людини ще те задоволення. У районній лікарні цей крок називають вимушеним, зізнаються. Через малу кількість пацієнтів у самій лікарні планують проводити скорочення. Тож утримувати неконкурентне Шрамківське відділення, кажуть, нераціонально. 260 осіб, які в цьому році пролічилися в тій лікарні, то із тої Шрамківської зони у нас тільки у хірургічному відділенні пролікувалося більше 300 осіб. Я думаю, що тут уже мова йде про збереження лікарні в цілому, а не про те, де бабусі можна перезимувати. Рішення про скорочення відділення обурило селян. Сільський голова вже просить керівництво райлікарні притримати своє рішення хоча б до квітня наступного року, коли в Шрамківці буде створено територіальну громаду. Якось хотілося б, щоб видержати оцю паузу ще до об'єднання громади. Буде громада вирішувати, що робити із цим колективом і із цим приміщенням. А так буде очередна руїна, так якось стоїть. Якщо ж до прохання людей не дослухаються, вони обіцяють вийти на масову акцію протесту. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область. Повен садок проблем. На стінах з'являються тріщини, підлога просіла, покрівля протікає. Будівля дитсадка у Южноукраїнську на Миколаївщині вже не один рік в аварійному стані. Чи закриють цей заклад, розбиралася Марина Михайловська. В аварійному стані у нас нижній Б-блок. Між А-блоком і Б-блоком у нас басейн. Один з найбільших дитсадків Южноукраїнська казка працює уже понад 30 років, але наразі на половину своїх можливостей. Декілька приміщень на двох поверхах непридатні для перебування дітей. Розтріскувались ось плити, дивіться, по квадрату тріщина йде. Перші ознаки руйнування з'явилися ще у 2013-му, а цього літа приміщення вкрилося тріщинами. Дві дитячі групи через небезпеку закрили, але ремонт так і не розпочали. Люди неодноразово зверталися до мера, депутатів та управління освіти, та все марно. В 2015 році були геодезичні вишукування, вони показали, що результати показали змочування ґрунтів і що вони вимиваються під основами фундаменту. Наразі закрили вже 6 груп. Невдовзі кількість дітей у групі може зрости до 40. Батьки непокояться. В закладі не лише небезпечно, а й тісно. Не кожен вихователь готовий слідкувати за такою кількістю вихованців і не має це робити. Тому що наповнюваність груп має бути 20, а то і 25, а в деяких групах і менше. Без ремонту заклад, у якому виховують 400 малюків, можуть взагалі закрити. Інші садки переповнені. Окрім того, інклюзивних груп у місті більше немає. Ніякий інший садочок нашого міста цю дитину просто не прийме. Моя дитина відвідує компенсуючу групу. З міського бюджету виділили понад 5 мільйонів гривень. За ці кошти вдалося укріпити фундамент одного блоку. А що буде з рештою будівлі і скільки може коштувати її ремонт – невідомо. За півроку департамент інфраструктури так і не визначив, хто проводитиме експертизу. Конкурс провели, але договір не підписали. Чиновники запевняють, переможець аукціону відмовився робити ремонт.
Я думаю, що навмисно. Вони з нас просили, щоб ми виділили більше кошти. Ми сказали, більше, чим по Прозоро, ми виділяти не будемо. А тим часом батьки з острахом чекають чергового закриття небезпечних груп, а вихователі – ймовірного скорочення колективу. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаївська область. У масках сьогодні вийшли на протест жителі Гонконгу. У такий символічний спосіб вони відзначили місяць відтоді, як влада заборонила закривати обличчя учасникам масових зібрань. Люди у білих масках анонімуса вигукували гасла проти поліції та вимагали демократичних реформ. Згодом звели барикаду і розтрощили ресторан. Масові протести у Гонконгу почалися ще у червні після ухвалення закону про екстрадицію підозрюваних у скоєнні злочинів до Пекіна. Згодом учасники почали вимагати зміни виборчого права, звільнення всіх затриманих активістів та належного розслідування дій поліцейських під час розгону демонстрацій. Я прийшла сюди сказати уряду та людям, що у нас досі є 5 вимог. Сьогоднішній флешмоб – це наша спроба дещо змінити форму протесту. Удар по рейтингу. У США опублікували нові откровення свідків у справі про імпічмент Дональда Трампа. Чиї цитати зараз обговорює вся Америка? Кого ще конгресмени хочуть викликати на допит? І як це вплине на шанси президента залишитися у Білому домі? Дмитро Анопченко стежить за тим, що відбувається у Вашингтоні. Це час сенсації. Щоб інтерес преси до імпічмента не слабшав, свідчення в українській справі оприлюднюють частинами. І сьогодні вся Америка обговорює протоколи допитів в Конгресі двох топ-дипломатів, які відповідали за стосунки з Україною. Курта Волкера, колишнього спецпредставника США, і Гордона Сондланда, посла США при ЄС, який за особистою вказівкою Трампа був на зв'язку із командою Зеленського. Стенограма свідчень посла Сондланда містить додаток, який він надіслав у Капітолій письмово. Вже після того, як відповів під присягою на питання конгресменів, мовляв, згадав важливу деталь. Вона і справді важлива. Рятуючи себе, дипломат визнає те, що заперечував раніше. США прагнули розслідування проти Байдена в обмін на військову допомогу Києву. Я тепер згадую, що розмовляв окремо з Єрмаком і сказав йому, відновлення допомоги США Україні, ймовірно, не відбудеться доти, доки Україна не зробить публічної антикорупційні заяви, які ми обговорювали протягом декількох тижнів. А ось зі свідчень Курта Волкера стає зрозуміло, він своєї провини ні в чому не бачить і запевняє, про можливу угоду розслідування в обмін на допомогу і вашингтонський візит нічого не чув і не знав. Конгресмени питають, чи бачив він якісь докази того, що Трамп для зустрічі з Зеленським висував умову почати розслідування. Волкер каже. Відповідні були складнощі з плануванням зустрічі, але такого взаємозв'язку не було. Коли Волкер побачив розшифровку розмови Трампа і Зеленського, каже, був здивований. За весь цей час я нічого не чув про Джозефа або Гантера Байдена. Скоріше за все, завтра з'являться нові протоколи, змусивши і противників Трампа, і пресу в них вчепитися і забути про откровення сьогоднішні. Втім, на цьому тижні конгресмени готують ще одну сенсацію. Вони надіслали повістку ВО глави президентської адміністрації Міку Малвейні, щоб допитати його, якщо він, звісно, прийде на допит, про те, хто саме і на якому рівні зупинив надання Україні військової допомоги. Свіжі соцопитування тим часом показують і самі слухання, і публікації стенограм зменшують шанси Трампа, і досить серйозно. Дані компанії Langer Research, зібрані на замовлення телекомпанії NBC і газети Washington Post, свідчать, чинний президент поступається за популярністю серед виборців всім 5 демократам, які можуть стати його суперниками у листопаді 2020-го. Серед лідерів у демократів – колишній віце-президент Джо Байден, члени Конгресу Берні Сандерс і Елізабет Уоррен, мер містечка Саунд-Бенд в Індіані Піт Бутеджадж і сенатор Камала Харріс. І за даними соціологів, якби вибори президента США відбулися зараз, глава держави програв би кожному з них. У парі Трамп-Байден розрив дуже великий – 39% за збереження нинішньої команди при владі, але 56% за прихід соратника Обами. Дивно, але такі ж дані у парі з Сандерсом. Уоррен перемогла б Трампа, набравши 54%. І навіть куди менш відомим у світі, але популярним в Америці політикам-демократам, Трамп, якщо вірити соціологам, все одно поступається приблизно на 10%. Але тут не варто забувати, сам президент не вважає, що соцопитування, які замовляють провідні американські ЗМІ, заслуговують довіри. А по-друге, у нього є ще рік, щоб спробувати все змінити. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Британії розпочали підготовку до дочасних парламентських виборів. Її величність королева дала старт перед виборчою кампанією. До голосування залишається всього 5 тижнів. Що обирають британці? Які обіцянки від партії вже лунають? Розповість Світлана Чернецька. Автівка прем'єр-міністра заїжджає у двір Букінгемського палацу. Борис Джонсон з офіційним візитом у її величності. Зустріч тривала лише 20 хвилин. Формально, тільки після підпису королеви може стартувати передвиборча кампанія. Хочу, щоб ви знали, я не прагну дострокових виборів. І ніхто особливо не наполягав на виборах у грудні, але обставини склалися так, що інших варіантів не залишилося. Наш парламент паралізований, він застряг у борозні на 3,5 роки. Боюся, що наші депутати просто відмовляться довести Брекзіт до кінця. Це була найкоротша сесія парламенту за 70 років. Депутати засідали загалом 19 днів. Офіційно безробітними вони стали після опівночі. І без зволікання перейшли до агітації. Доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку! Розмахувати кулаками вже розпочала партія Брекзиту. Вона наймолодша серед політичних сил, утворена лише на початку цього року. Очільник партії – знаний ненависник Європи Найджел Фарадж. Сам він до парламенту балотувався 7 разів, але депутатом так і не став. Зате досі виступає натхненником виходу з ЄС. Брекзит – ось найскладніша проблема на сьогодні. Ми спочатку маємо розібратися з ним, а вже потім розв'язувати решту питань. На цих дочасних виборах партії діляться на прихильників і противників Брекзиту. Десь посередині опинилися опозиціонери-лейбористи. Вони обіцяють другий референдум щодо виходу з ЄС. Консерватори витратили 3 роки на Брекзит і все закінчилося крахом. Уряд лейбористів упорається з Брекзитом за 6 місяців і дасть змогу вам, британському народові, ухвалити остаточне рішення. Ми домагатимемося нової угоди з ЄС і внесемо її на розсуд людей. Лейбористи наразі відстають від консерваторів за опитуваннями. Але досить можливо, що за ці 5 тижнів наздоженуть своїх суперників. Джеремі Корбін наразі головний конкурент Бориса Джонсона у боротьбі за будинок на Даунінг-стрит-10. Втім, лідер ліберальних демократів наполягає, що теж має цілком реальний шанс стати прем'єром. Я ніколи не думала, що стоятиму тут і говоритиму, що я кандидат на посаду прем'єр-міністра. Але коли я дивлюся на Бориса Джонсона та Джеремі Корбіна, то переконуюсь, що виконуватиму обов'язки на цій посаді краще за будь-кого з них. Ліберальні демократи справді зараз на піку популярності, адже обіцяють узагалі скасувати Брекзит. І в такий спосіб згуртовують усіх противників виходу з ЄС. Наступні 5 тижнів партії подорожуватимуть країною, обіцяючи світле майбутнє з Брекзитом чи без нього. А от усі інші важливі питання, як от охорона здоров'я, освіта чи економіка, на цих виборах відійшли на задній план. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Ізраїль готується до ймовірного землетрусу. Сейсмологи вважають, що він може статися вже найближчим часом. Влада занепокоєна, адже житлові будинки можуть не витримати підземних поштовхів. За десятиліття конфлікту, воєн і боротьби з терором тема землетрусів в Ізраїлі якось відійшла у бік. Утім, вчені б'ють на сполох. Сирійсько-африканський розлом знову активний. Трясе, хоч і не сильно, майже щодня. Потужні поштовхи, які призвели до людських жертв, були тут востаннє у 1927 році. Таке трапляється раз на століття, і ймовірність підвищується із кожним роком. Наразі служби порятунку постійно проводять навчання. Есть масса других служб, которые тоже проходят специальные тренировки. В первую очередь это пожарные. И затем в больших муниципалитетах и тех, которые готовятся к этой ситуации, которая находится в особо опасных сейсмических зонах, есть городские спасательные команды, которые тоже готовятся службы тыла. Они состоят из работников муниципалитетов. Але головна проблема – не готовність надзвичайних служб, а стан житлового фонду. Половина житла в Ізраїлі не відповідає вимогам сейсмостійкості і становить загрозу для мешканців. В Ізраїлі близько половини житлового фонду виглядає ось так. Це так звані будинки на курячих ніжках. Побудовані наприкінці 50-х, початку 60-х років за спрощеною та прискореною програмою. Про сейсмостійкість тоді ніхто не думав, тож зараз це величезна загроза. При землетрусі навіть у 3-4 бали такий будинок
блок може не витримати і поховати під собою усіх мешканців. Жодна з державних програм по зміцненню таких будинків успішною не була. Таких програм було багато, але то бракувало грошей, то часу. Значна частина старих будинків так і залишилася неукріпленою. Особливо небезпечно у Хайфі та його околицях. Місто розташоване на схилах, і сильний поштовх може просто скинути будівлі вниз. Задача заключається в тому, щоб привести старий жилий фонд, не підготовлений к этому, в таке состояние, коли він далі ще чорно. Це робиться двома путями. Либо усилюються старі здания, добавляются к ним и эти самые комнаты безопасности, и само здание усиливается бетонными конструкциями, либо сносится старое здание и строится полностью новое уже по новым стандартам. И такие проекты строятся по всей стране. І цього недостатньо, це потрібно робити більш швидкими темпами. За розрахунками служби тилу, у разі потужного поштовху у перші хвилини можуть загинути близько 10 тисяч ізраїльтян. Це приблизно половина від усіх, хто загинув у терактах і війнах за всю історію держави. А якщо удар стихії буде вночі, число жертв може подвоїтися. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Скорочення виплат із безробіття суперечить Конституції Німеччини. Таке рішення сьогодні ухвалив Конституційний суд країни. Разом із тим, судді дозволили державі застосувати фінансові санкції проти людей, які не хочуть працювати. Детальніше розкаже Тетяна Логунова. 424 євро на руки, плюс кошти на оренду помешкання, оплату комунальних послуг і медичного страхування. Таку соціальну допомогу від держави щомісяця отримують німецькі безробітні. Втім, за умови, що вони демонструють бажання і готовність працевлаштуватися. Якщо ж ні, виплати поступово урізають. Кілька разів не з'явився на співбесіду у центр з працевлаштування або відмовився від запропонованих вакансій мінус 30%. Робиш це систематично – мінус 60, а потім взагалі нічого. Урізання виплат частково суперечить основному закону країни. Таке рішення сьогодні ухвалив Конституційний суд Німеччини. Скаргу подав безробітний німець, якому більше ніж наполовину зменшили соціальну допомогу. Крім позивача, на засіданні були присутні лідери німецьких партій та міністр праці країни. Судді розглядали цю справу кілька років, і ось вердикт є. Держава має право застосовувати фінансові санкції до безробітних, втім, до певної межі. Виплати можна зменшувати максимум на 30%. Усе інше принижує людську гідність. Основний закон захищає людей, які потребують допомоги, зводить мости у краще майбутнє. Законодавці мають право вимагати, щоб люди, які отримують державні кошти, користувалися і цими мостами. Але якщо йдеться про вилучення коштів, необхідних для життя, мають бути дотримані жорсткі умови. Зменшення виплат на 60% або їх повне скасування не відповідає нормам Конституції. Рішення суду вже прокоментував профільний міністр. Керівник відомства з питань праці і соціальної політики Губертус Гайль вважає, судді вгодили всім сторонам. У суспільстві завжди є люди, які підозрюють усіх безробітних у тому, що вони ліниві і не хочуть працювати. Це не відповідає дійсності. З іншого боку, завжди є і ті, які будь-які вимоги з боку держави вважають атакою на людську гідність. Сьогоднішнє рішення суду дозволяє подолати ці дві полярні позиції. Наразі допомогу з безробіття отримують близько 4 мільйонів повнолітніх німців, а урізані виплати торік отримали 900 тисяч людей. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Чому Катрін Деньов опинилася у лікарні та хто змусив британську королеву змінити гардероб? Про це та інше в нашому огляді. Легенда французького кіно Катрін Денев у лікарні. Уночі їй стало зле, жінку забрали до шпиталю в Парижі. Стан пацієнтки характеризують як тяжкий, діагноз не називають. За даними французьких ЗМІ, Денев могла занедужати від перевтоми. Попри солідний вік, а два тижні тому зірці виповнилося 76 років, вона безперервно знімається в кіно. У гонитві за рекордом британці розігнали надзвуковий болід Bloodhound LSR до майже 800 км за годину. Випробування провели в пустелі Калахарі на півдні Африки. Пілотував машину автогонщик Енді Грін, який 97-го року першим подолав швидкість звуку на реактивному авто, розігнавши його до майже 1230 км за годину. Команда має намір перевершити це досягнення і теж оснастити новий болід реактивним двигуном.
Гуманна королева Єлизавета II відмовилася від одягу та аксесуарів з натурального хутра. Його більше не використовуватимуть для пошиття нових речей її величності. При цьому королева і надалі носитиме хутряний одяг, який уже є в її гардеробі. Велика Британія була першою країною, яка з етичних міркувань відмовилася від виробництва натурального хутра, але при цьому імпортує його з інших країн. Миле дике цуценя. Австралійка прихистила у себе вдома дитинча собаки Дінго. Спершу його сприйняли за домашнього пса. Поранений малюк жалібно скавучав на подвір'ї. Добросердна жіночка забрала його в дім, годувала і гріла в ліжку. Але поведінка песика, названого Ванді, викликала підозру. І лише ДНК-тест встановив – це чистокровна представниця рідкісних альпійських Дінго. Ванді віддали в притулок, де вона братиме участь у програмі з розмноження цього виду. Знахідка для студентів у гуртожитку. Компанія HBO випустила чорну картонну коробку для осібного перегляду телесеріалів. Приватна мінікабінка має прорізи для ніг та вентиляційні отвори. Компанія випустила жартівливий ролик, що описує переваги чорної коробки. Для зручності користувачів усередині є поличка. Продавати такі не будуть. Їх можна лише виграти. І тільки студентам. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось.